To be or not to be? Завжди складне питання. Я розшукую порцеляну кожного дня. Тож нічого дивного, що періодично трапляються перлини. І тоді постає важке питання – залишити собі чи виставити на продаж? Приміщення має певний об'єм, тож вмістити все, що хочеться, просто неможливо. Час від часу постає проблема вибору, і треба вирішити, з чим я готова розлучитися. Сьогодні покажу, над чим страждаю. Дивимось. Давайте почнемо з цієї краси. Це коштовна порцеляна мануфактури Königlich Privilegierter Porzellanmanufaktur Tetau. Серія Іфігенія. У предметів цієї серії витончені форми. Такої краси досягають за рахунок елегантних ніжок. Вони, до речі, є не тільки у чашок. Цукерниця, молочник та чайник теж мають ніжку. Виходить незвичайна та дуже приваблива форма. Зазвичай ці сети попадаються з кавником. Він виглядає чудово. Але цього разу мені дістався чайник для чаю. Він дуже рідко трапляється. До того ж, подивіться, як красиво оздоблений цей сет. Вишукано та благородно. На кожному предметі зображено гербового орла. Я думаю, що цей сет робили на замовлення для якогось благородного сімейства. Оскільки він єдиний в своєму роді, мені хочеться залишити його собі. Він неповний та складається з 6 чашок, чайника та молочника. Його треба чимось доповнити. Нещодавно придбала столовий сет, який теж зробили на мануфактурі Königlich Privilegierter Porzellanmanufaktur Tetau. Мені здається, що він гармонійно поєднується з цими чашками. Десертні тарілки я точно для нього залишу. З столовими тарілками виглядає взагалі приголомшливо. Такий святковий, про Новий рік нагадав. Але якщо залишу собі столові тарілки, то прийдеться залишити і весь столовий сервіз. На жаль, не можу собі цього дозволити. Місце для нього в мене є тільки на складі. Що робити, не знаю. Хотіла б почути вашу думку. Тому коментарі до цього відео відкриті. Я знаю, що до мене на вогник заглядають люди з витонченим смаком. Тож хотіла б з вами поспілкуватись з цього приводу. Цей сет теж не зовсім звичайний. Малюки на кришках притаманні мануфактурам Meissen та КПМ Берлін. Це теж КПМ, але датського розливу. З 1883 року у Копенгагені була заснована художня майстерня. Розписували вони німецьку порцеляну. Але у 20-х роках дала себе знати економічна криза. Купувати порцеляну у Німеччині стало невигідно. Тож у 1936 році Holst und Knudsen, яким належала майстерня, почали виробляти свою власну порцеляну. Але декілька років по тому на посуді ще писали художня майстерня. Цей сервіз і був зроблений десь приблизно у той час. До речі, на тавро видно, як абревіатура Копенгагенської художньої майстерні складається в літери КПМ. Теж складно вирішити, залишити собі чи ні. Чашечки маленькі. Я каву не п'ю зовсім, але це ж такий рідкісний варіант. Тож думаю. А ви як вважаєте? Ще одна цікава річ, з якою ніяк не можу розлучитись. У цього чайника дуже характерні риси, щоб не впізнати мануфактуру. Носик у вигляді лева, ручка у вигляді орла, на кришці теж орел. В мене є один такий. Якось я вже показувала його. Дуже схожі, правда? Цей білий був зроблений на мануфактурі Розенталь ще на початку її існування, коли в співзасновниках разом з Філіпом Розенталь був Бауер. Бачила такі у каталозі та ще раз бачила вживу. Але він тоді коштував біля 1000 євро, тож я просто помилувалася ним. І тут, на аукціоні, мені трапляється ще один. Звісно, я не пройшла повз нього. Але як я була здивована, коли побачила, хто цей чайник створив. На клеймі стоїть слово Meissen. Тільки це не та мануфактура Meissen, що була заснована Августом Сильним. Цей чайник був зроблений на мануфактурі, заснованій Карлом Тайхерт у 1863 році.
Просто ця мануфактура працювала в тому самому місті, що й славнозвісний Мейсон. Тож це слово з'явилось на порцелянових виробах та досі вводить деяких людей в оману. Не дивлячись на те, що це не Мейсон, не Розенталь, робота виконана бездоганно. Той випадок, коли береш річ в руки і розумієш – це клас. Звідки вони взяли форму цього чайника, залишається загадкою. Але у цьому й родзинка та незвичайність цієї знахідки. Багато разів думала виставити його на продаж, бо в мене ж є один вже. Але поки що не можу на це наважитись. А ви як вважаєте? Залишити його собі чи віддати? Бо це жадність мати два чайники. Цікавого посуду в мене багато. Нещодавно дістався мені чайний сет з головою Мінерви. Дивіться, який гарнюня. У ньому чудово усе. Витончена форма, вишикано оздоблені ручка та носик. Контур квітів – це деколь, яку потім заповнили фарбою вручну. А ось де заховалося обличчя Мінерви. Аж у двох місцях. До чайника є молочник та цукорниця. Гарні такі. Одне задоволення на них дивитись. Клейма, до речі, немає, але є цифри, написані золотом. Було абсолютно природнім для мануфактур у 19 сторіччі таким чином позначати свої предмети з порцеляни. Якщо ви у мене запитаєте, а в чому ж річ? Чому я збираюся розпрощатись з такою красою? Відповідь така ж, як і в попередньому випадку. В мене вже є чайник з молочником, вироблені, скоріш за все, на тій самій мануфактурі. Тепер мучаюся. Думаю, залишити собі обидва сети чи достатньо тільки одного. Сьогодні тільки рідкісна та унікальна порцеляна. Тож покажу вам, яка вдача мене спіткала. Знайшла ще один приголомшливий сет, створений на німецькій мануфактурі Fürstenberg. Хто зі мною давно, той пам'ятає, як я показувала свій сет. Цей трохи більший за розміром та повністю розписаний вручну. Абсолютно унікальна річ. І в мене знову страждання. Начебто два мені не потрібні, але вони ж такі гарні. Що скажете? Що потрібні звичайній людині два такі сети? А колекціонеру? Сподіваюсь, що сьогодні я розважила вас гарними виробами з порцеляну. Буде цікаво почитати вашу думку з приводу того, що залишити собі, а що виставити на продаж. Буду вдячна за підтримку каналу, тож нажміть на палець піднятий угору. Мені буде приємно. А я ще пару днів подумаю, а потім вирішу, з чим буду розлучатись. Результати моїх роздумів можна буде побачити в Instagram. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!